Ділянка дороги на вулиці Замарстинівській, що від повороту із вулиці Липинського до Заводської, просто вражає. Величезні ями шириною в метр тут на кожному кроці. На цій вулиці не те, щоб їздити, тут ходити небезпечно. Пану Олегу щодня доводиться їздити цією ділянкою дороги на роботу, адже об'їзд по Чорновола набагато довший. От для мене взагалі не зрозуміло, з нашим бюджетом розвитку, з такими коштами, які ми маємо, щоб не зробити цю дорогу. Фактично, ну, в місті немало зроблено доріг, відремонтовано. Невже цю вулицю таку довгостраждальну не можна відремонтувати? Рухатися вулицею можна лише на швидкості 5 км на годину, інакше є загроза, що автобу розсиплеться або провалиться у безодню яму. То я взагалі не скажу, що то дорога. То як танковий полігон, тут танки можна випробувати. То дорогу вже давно треба ремонтувати і взагалі, то не є дорога. Місцеві мешканці кажуть, ці вибоїни тут вже близько 10 років. Обурює і давно обурює, я вам хочу сказати, дуже давно. Тут люди просто не то, що машини, а ще і люди собі ноги ламають. Це вже давно триває. І трамваї зняли з маршруту, у мене дитина їздила додому. І ніхто нічого не робить, поки вони не зроблять, ці будинки не побудують, то ніхто нічого робити не буде. Тим часом міська рада спрямувала нас за коментарями до Львівавтодору, а там, кажуть, вже у лютому розпочинають роботи. Компанія «Онур» є переможцем тендеру. Зараз ми на стадії підписання. Наскільки мені відомо, що дана ділянка досить має складні інженерні мережі, проводилося проєктування, а чому 10 років не проводився ремонт, мені важко сказати. Ну, 2 тижні. До 3 тижнів ми отримуємо всі необхідні документи юридичні для початку будівельних робіт і почнемо роботи. Тетяна Яценко, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.